Привіт, друзі! Напередодні Великодня Хмельницький обласний центр науково-технічної творчості учнівської молоді організував виставку-конкурс декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва «Знай і люби свій край». Кого ж з учасників журі відзначило унікальність техніки, майстерність, творчу фантазію? Зараз ми дізнаємось. За якими критеріями ви визначали переможців? Переможці визначаються за 4 критеріями. Оригінальність дизайну самої роботи, трудоємкість, техніку виконання і чи композиційно правильно вона оформлена. Яка з робіт вам найбільше сподобалась? Найбільше мені сподобалась робота Новоушицька в номінації «Писанкарство». Ще сподобалась робота з природних матеріалів. Це за допомогою насіння викладається візерунок. Я думаю, що це дуже кропітка робота. І вона витримана і в кольоровій гамі, і тематика в неї на часі. Ще мені сподобалась пластилінова робота, ось та нижня, но плагіат. Картинка американської художниці, просто виконана причудово і так нове таке от щось. Трудоємкість роботи і манера виконання, і як виконано, це причудово, це пластилін. Я займаюся в Хмельницькому балеті творчості дітей та юнацтва в гуртку «Юний художник», керівник Назарук Ірина Миколаївна. Яку назву має твоя картина? «Країна моя Україна. Казковий улюблений край». Яку техніку ти використовувала під час роботи? Техніка живопис. Картина намальована маслом та вишита стрічками. На картині зображена українська хата, квіти, мальви, соняхи, ромашки та дівчина в національному одягу. Якими фарбами ти любиш малювати? Акварелью, тому що вона передає, найкраще передає настрій картини. Яку назву має твоя робота? Українська родина. Яку техніку ти використовувала під час роботи? Валяння з вол. Скільки часу зайняло виготовлення цієї роботи? Місяць. У яких техніках ти ще працюєш? У мокре валяння і вишивання з атласних стрічок. Мені подобається валяння із-за того, що вовна дуже приємна на ощуп і легко з нею працювати. А скільки років ти займаєшся? Я тільки почала займатися цією технікою. Яку назву має твоя картина? «Весна». Які техніки ти використовувала під час роботи? Клаптикове панно. Які ти техніки ще використовуєш? Я малюю в техніці дудлінг, ще малюю портрети і натюрморти. А що тобі найбільше подобається? Малювати натюрморти.
Яку назву має твоя картина? «Козак і козачка». Яку техніку ти використовувала під час роботи? Я використовувала бісер. Звідки в тебе така любов до вишивки? Моя мама і бабуся вишивали, і тато робив рамочки. Я хотіла теж попробувати. Головна мета конкурсу – це збереження традицій краю. А потім переможці виставки представляють свої роботи на республіканському рівні. Тобто Поділля, Хмельницька область буде представлена в Києві, в Українському центрі позашкільної освіти. Я вважаю, що потрібне, бо має велике виховне значення, тому що працюючи над роботою, керівник з дитиною повинні вивчити положення конкурсу, повинні вникнути в мету конкурсу, і лише тоді вони повинні працювати. Тому що якщо робота не відповідає меті конкурсу, її дуже важко віджурювати. Малюйте, фантазуйте і любіть свій край. До зустрічі, бувайте!